У 1901 році жителі Нью-Йорка з нетерпінням очікували на вихід свіжих газет. Але їх цікавили зовсім не сенсаційні новини. Вони квапливо перегортали сторінки в пошуках нових розповідей письменника О. Генрі. Автор у лічені дні став улюбленцем читачів, але хто він і звідки, не знали навіть усюдисущі редактори. Його ніхто не знав в обличчя, він не дозволяв друкувати свої портрети і не давав інтерв'ю. Газетярі стверджували, що за настільки дивною поведінкою криється якась таємниця, але всі спроби розгадати її закінчувалися невдачею. Лише після смерті письменника шанувальники довідалися подробиці його біографії та справжнє ім'я – Вільям Сідней Портер. Майбутній письменник народився в родині сільського лікаря. Змушений рано заробляти собі на життя, вже у 20 років він мав диплом фармацевта та хворобу легенів. Лікуватися він поїхав до Техасу. Там, на ранчо своїх друзів, він провів 2 роки, спілкуючись із героями майбутніх розповідей – ковбоями і волоцюгами. Сухий теплий клімат і життя на свіжому повітрі пішли йому на користь. Він одужав і перебрався до столиці штату – Остин, де закохався в чарівну Етол Естес. Дівчина відповіла йому взаємністю, але її родичка рішуче виступила проти шлюбу. Її бентежила не стільки бідність нареченого, скільки погана спадковість молодих людей. В обох батьки померли від туберкульозу. Однак закоханих це не турбувало. У липні 1887 року вони таємно повінчалися. Коли в молодого подружжя народилося маля Маргарет, Портер за допомогою друзів влаштувався на роботу в Остинський національний банк. Але робота виявилася нудною та виснажливою, і Вільям вирішив усерйоз присвятити себе літературній праці. Він навіть створив власну щотижневу гумористичну газету «Rolling Stone», усі сторінки якої були заповнені його веселими замітками і смішними малюнками. Однак уже через рік газета розорилася. З банку Портер теж пішов. Монотонна виснажлива праця рахівника була йому не до душі. І знову на допомогу прийшли друзі. Завдяки їм Вільям одержав місце редактора в одній з великих х'юстонських газет. Сповнений щасливих сподівань, він переїхав з родиною до Х'юстона. Але зненацька з'ясувалося, що в банку Остина, де Портер працював касиром, виявлена велика недостача. Вільяму було пред'явлене звинувачення в розтраті. Швидше за все, суд установив би його невинність, але Портер зробив фатальну помилку. Втік до Гондурасу, який не був пов'язаний із США, договором про видачу злочинців-утікачів. Однак відсидітися в Гондурасі не вдалося. Через півроку Вільям одержав звістку, що його кохана дружина важко занедужала. Забувши про небезпеку, він понісся до Остина і здався на милість правосуддя. Але дні Етол були полічені. Після її смерті Портера заарештували і присудили до 5 років каторжної в'язниці. В'язниця в Колумбусі, де відбував покарання Портер, була справжнім пеклом. Але йому казково пощастило. Тюремній лікарні був потрібен аптекар. Це було порятунком. Відтепер Вільям жив при аптеці, стерпно харчувався, але головне – під час нічних чергувань він міг працювати, писати розповіді. Ця робота була необхідна йому як повітря. Улюблена дочка Маргарет вважала, що її батько виїхав у справах. Підтримуючи легенду, Портер писав їй листи і посилав подарунки на свята. На ці подарунки і потрібні були гроші. Щоб приховати, що він ув'язнений, Вільям Портер вигадав собі нове ім'я – О. Генрі. А рукописи до редакції надсилав через знайомих. Відсидівши 3 роки і 3 місяці, Портер був звільнений за зразкову поведінку. «Я глибоко поховаю Біла Портера. Ніхто ніколи не дізнається, що я харчувався на каторзі в штаті Огайо», – заявив він. Вільям Сідней Портер остаточно зник, а замість нього з'явився письменник О. Генрі. Читаюча публіка прийняла його розповіді відразу і беззастережно. Але письменник, боячись випадкового викриття,
відгородився від усього світу. Рятуючись від самітності, він ходив по барах і злачних місцях Нью-Йорка, відводячи душу в розмовах з випадковими знайомими. Шахраї, волоцюги, невдахи розповідали йому свої історії, які він перетворював на зворушливі й цікаві новели. Такий спосіб життя призвів до того, що через кілька років письменник уже не міг обходитися без віскі жодного дня. У 1905 році О'Генрі одружився на Сарі Лінсдей Коулман, з якою був знайомий ще замолоду, але шлюб виявився неміцним. Через півтора роки подружжя розсталося. Здоров'я його було підірвано. Останні місяці Вільям майже не виходив з готельного номера, в якому жив. Він багато пив, майже нічого не їв і схуд до невпізнання. 6 липня 1910 року О'Генрі не стало. Він писав тонко, пронизливо і не по-американськи душевно. У суспільстві, де все вимірялося доларом, він заговорив про романтику людських почуттів. І прагматичні американці його почули, зрозуміли і полюбили.